У Красногутську відбулася зустріч журналісток медіамережі «Громада Груп» з представницями місцевої громади у межах виїзного засідання Харківського прес-клубу. Жіночий медіаклуб – це один із проєктів громадської організації харківських медійників, який реалізується задля підтримки та популяризації жіночої активності. Близько 30 жінок-лідерок, волонтерок, дружин, матерів, військових зібрав Красногутський медіамайданчик. Тигренята народилася під звуки вибухів і, незважаючи на все, що коїться навколо, почувається добре. Звикли, як і люди. За 10 днів їм буде 2 місяці і це їхнє перше інтерв'ю. У дівчаток білих тигрів з Фельмен екопарку імен ще немає. Просто дитинчата. Ми будемо, скоріш за все, об'являти конкурс в наших соцмережах, де виберемо їм якісь імена. У Харкові на базі обласного центру зайнятості розпочав роботу регіональний офіс «Зроблено в Україні». Це перше на Харківщині, уже 17-те в Україні, представництво платформи з реалізації державної комплексної програми, спрямованої на підтримку українських виробників. Саме у таких офісах підприємцям надають консультації щодо участі в різних урядових програмах та інших ініціативах з підтримки бізнесу. З Юлією Колесніковою ми познайомилися в жіночому медіаклубі, організованому Харківським прес-клубом у Красногутську. Учителька зарубіжної літератури, мама трьох дітей, а з початку повномасштабного вторгнення – дружина військового добровольця і волонтерка. Мені було дуже важко, тому що коли до тебе чоловік не виходить 5 днів на зв'язок і говорить, що тебе 5 днів я все видаляю, ми зараз будемо десь на нулі, і ти про кожного ранку прокидаєшся, в тебе нібито щось вибивається в грудях, ти чекаєш, що він тобі напише, що він живий, і це дуже важко, така розлука. У Харкові захисники Основ'янського, або як ще його називають, Жихарського лісу, готують позов до суду, аби відмінити вирубку дерев на території майже 30 гектарів соснового бору, яке де юре значиться як промислова зона для видобутку піску. Про це вони заявили на своєму зібранні наприкінці липня. Активістка Світлана Кураксіна каже, що добиватимуться відміни висновку щодо оцінки впливу на довкілля, яке надало Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, і чим фактично дозволило вирубувати та розширяти піщаний кар'єр.